Вже багато років вони плетуть маскувальні сітки, шиють усе необхідне для того, аби передати хлопцям на війну. Отож, у нашій студії волонтерки – це дівчата, які багато вже років присвятили тому, аби все це робити. Анна Власенко і Людмила Шапоренко. Дівчата, дуже рада вас бачити в нашій студії. Вітаємо. Я знаю, що ви все принесли дещо з собою, але всього так багато, що, мабуть, і не принесеш. Отож, розкажіть, будь ласка, про те, як зараз вдається все робити, як вдається передавати і які потреби, от найголовніше. В зиму, вже в холод, вже, мабуть, вони змінилися і зараз ви перейшли на інше, на щось, так? Ну, не зовсім ми перейшли, бо і взимку сітки потрібні, і влітку вони потрібні, так, завжди. Колір тільки змінюється. Да, змінюється колір, а основа залишається та ж сама. Дякуємо цим небайдужим, які нам допомагають трошки грошенятами, на які ми купляємо основу сітки. Дякуємо нашим секонд-хендам, що є там якась тканина, ходимо, купляємо, ріжемо і плетемо сітки. Так, ми зараз можемо побачити. Анечка, можна подивитися на сітки, так? Ми спочатку з сіток так, почнемо, хоч покажете. Ось сіточка, от вона, дивіться, яка вже запакована. Так, вона запакована, ми її так пакуємо, як немовлят, бачите? Ну, щоб можна було легше передавати. Так, легше, вона компактна, і ми комплектуємо її. Це рукавички такі спеціальні для робот хлопцям. Дуже вони дякують за це. Це ми переробляємо старі джинси, які нам приносять, і шиваємо на такі рукавички. Рукавички. Які молодці, слухайте, це скільки ви можете зараз допомогти. Все безвідходно. Джинси старі пішли в хід, і тут можна зробити їх, ну, великі, якщо джинси, так, розрізати, скільки рукавичок вийде. Так, багато виходить. І ось такі шкарпетки, це у нас дівчата на дому роблять, мами наші, хто не може приходити до куточка, ті роблять вдома. В'яжуть. Теж такі патріотичні, бачите? Зверху жовто-блакитні, чудово. Так, щоб їм було тепло, тому зараз теж є нагальна потреба. Нитки на шкарпетки ми розпускаємо, в'язані речі старі теж, і віддаємо, щоб в'язали шкарпеточки. Тому, ну, ось так, так виглядає. А сітка, вона ще поки трошки зеленувата, так? Так. Ще є дерева зелені? Ну, гниле листя, воно таке трохи вже, ну, таке... Є такі кольори. Деякі хлопці, коли замовляють сітки, вони кажуть, ми ще стоїмо в лісосмузі, тому ми робимо їх зеленіше. Якщо вже десь в полях, то тоді вже робимо по місцевості. Ну, такі, як біля Ані, то ж кікімера, мабуть, це кікімера, так? Так. А, це кікімера, це вже кікімера. Да. Це така ось, вона... Це для поля, мабуть. Ну, так, степові. Степи. Я, до речі, ось дівчатам казала, нещодавно їхала повз поля і просто... Один в один такий колір зараз, він трохи сіруватий. Так, і це дуже, як дуже, стерня, прям один в один, так, так, так. І ви вже досягли такої якості. Вони от раніше, знаєте, були такі трошки, ну, не схожі на натуральність. Угу. А зараз ми дивимося, що якість тканини вже така підібралася. Ну, це ж мішковина. Значить, ми раніше заказували джутові мішки, оце джутові. А тоді вже в ход пішли мішки, ті, що наші бабусі кропив'яні, конопляні, і вони оті, що картоплю раніше держали, і оці всі ниточки, вони вже пішли в ход. І... Все натуральне. Да. Ну, так. І воно виходить... Угу. От... Це ось розбирають мішки, і потім з цих ниточок... Чи є проблема в самих матеріалах? Ну, є іноді, але так ми теж клик кидаємо в соцмережах. Клич, да, і... що СОС, допоможіть. І сразу нам пишуть небайдужі люди із Павлограда, і з Марганця, і з Нікополя, куди вам прислати, на яку пошту. Що були в селі, побачили мішки, присилають. У нас є дівчата-надомниці, які не мають можливості ходити, але вони розбирають з удовольствием, і ми тоді... Тому якщо у когось завалялися якісь старі речі, мішки, так? Речі, а що підходить? От що треба для того, щоб ви могли повноцінно, ну, в повному темпі працювати? Ну, нам насправді з матеріалів потрібно все, нам приносять все, а ми вже сортуємо щось те, що не підходить на сітки по кольору чи за складом, ми на піддупнички віддаємо. Ага.
так, це ж треба ще показати. Зараз хлопцям я ще хотіла сказати, ті, хто в полях там сидять, так, хто в окопах, хто десь ховається, вони дуже багато часу проводять на, ну, на землі. Так, отак. Да, і да. Їм, звичайно, що треба щось підкласти, угу. щоб не так було холодно, да, щоб хоча б витримати. Було. І затишно. Я зараз покажу просто, це ж пам'ятаєте, колись шили, ну не шили, плели. Угу, да. Колись ще такі були, ну як, на стульчики, да, чи там на підлогу на, да, навіть. Да. Наші були бабусі. Такі, так, да. Наші бабусі це робили, мами, може, в когось ще, з відходів якихось. Так? Так. Це вже якісь ганчірочки, які вже не треба, їх розрізали, зв'язували. Футболочки, ну, так, да, так воно і є. Да. Те, що не підходить на... За кольором чи складом ми їх передаємо, і нам теж на дому дівчата роблять такі підупнички, і дуже вони потрібні. І ось такого, ну, такі, бачите, жовто-блакитні, червоні з чорним, так, це, мабуть, а такі домашні, де хлопці кажуть, ой, таке, як дома побував, як дома, ага. гарно, так, та саме. Ну, тому, так, то, ось що... такі тоненькі. Це вже трошки тонша, але вони всі, мабуть, потрібні, тому що, ну, все одно тепліше, все одно це краще, аніж просто десь там на землі, і щоб хлопці не застужувались, так. ми ж це розуміємо всі. Угу. А ця така тепленька, це, з, мабуть, з такої тканини теплішої трохи. Це більше відходить фліса. Фліс буває такою, та саме, він не підходить на шапки або на балаклави, тому вони йдуть на підупнички. Угу. Ну, а може залишки, які залишаються, так? Ті, що залишки залишаються, ми кладемо в подушечки. От наші такі вироби. У вас без відходів виробництва. От такі у нас подушечки. О, які ми їх робили як сувенірні, хлопчикам давали під спадки, робили крючочечок. Можна повісити? Можна на рюкзачок почепити, на карабінчик. Наші котики. Це так ще й назвали, підписали. А хто розмальовує? Дівчата, які надомниці, вони сидять вдома і малюють, і шиють подушечки, набивають їх. І дуже багато подушечок у нас побачили і попросила лікарня Мєчнікова хлопцям пораненим. Під руку, під ногу. А, і, такі, щоб і ми, да, можна, да, лікарні. Ну, вони, от саме така форма, вона, бачите, трохи нетрадиційна така кісточка, але вона дуже зручна. А і... хто це придумав таку форму? Це ж треба було ще догадатись. Так, ви, пані Людмила, ви зробили таку форму. Можна запатентувати вже. Так, можна, ну, воно вже пішло в хід, вже хай іде. Звичайно, на добру справу, але всі знають, що це пані Людмила Шинкаренко зробила. Ми вже свої подушечки знаємо, і хлопці та саме інколи даже заказують, дайте побільше подушечок. Вони ж йдуть не тільки ж під голову, все, а у нас ще й снапи заказують їх під свої, ну, справи. Так, під потреби, так, звичайно, розуміємо, що ці подушечки м'якенькі, вони можуть зберегти як техніку, так, так, в деяких випадках, да. так можуть допомогти десь, і можна і поспати, і покласти, може, десь комусь, так. Інструмент. І дуже зручно, що вони тут да. можуть причеплятися. Його можна підвісити. Так, що да, не займає місця у рюкзаку, угу, можна так. Да, подвісити. Дуже добре. Ви таке враження, що ви от просто розумієте вже із середини тих хлопців, так, вже знаєте, що їм треба. Ну, от як мама потурбувалася про свого сина, звичайно, так. отак ви і турбуєтеся. Ну, Анечка, я знаю, що тут немає зайвих людей. Ви все робите так, як потрібно, і у вас вже згуртована команда, так. велика. Скільки вже зараз налічується людей? Ну, ось ми підраховували нещодавно. Да. Десь 30 чоловік у нас десь, ну, приблизно, групі, так. Да. Половина десь у нас приходить саме до волонтерки, які працюють. Ну, куточок, не кожен так. день, у кожного, розуміло, є робота і там підлаштовують під графік. А вже інша половина працюють вдома, нарізають нам матеріали, шиють подушки, набивають їх. В'яжуть роблять, нас... до речі, ось такі мотаночки теж. Ой, зараз ще покажемо мотанки. Звичайно, малесенькі такі, але дуже приємні. І теж вони не займають місця, бо це дуже важливо. До речі, це теж щодо того, що ми не змогли використати в основних наших виробах. Ниточки, щоб не викидати, вони всі йдуть. Ой, які ви, дівчатка, молодці. О, подивіться, тут можна ж до такої лялечки, подивіться, які вони гарненькі, до такої лялечки причепити щось українське. Ну, наприклад, ось так, як вона тут у нас має такий фартушок. Оцей фартушок у неї з тим візеруночком, який повинен бути. Так, ось тут ще така гарненька
Ось, як вони виглядають. Дуже милі такі. І знаєте, це завжди говорить про те, що з великою любов'ю ставляться до хлопців волонтери, що люди про них дбають, що ніколи не забудуть і завжди їм щось дадуть. І окрім того основного, що потрібно, і ще й частинку любові. І це просто надзвичайно приємно. Так, так. І вони ж малесенькі, вкинув собі десь там в рюкзачок. Ми знаємо, скільки всього носять з собою солдати. Вони не в рюкзачок, вони кладуть біля серця. Це в кару кишеньку, так, у карманчик, і вони, так, да, так, вони так дуже радіють. Вони кажуть, ой, а в мене такої немає, дайте й мені. І кладуть, дівчинку. Да, як дівчинку, як свою дитинку, вони носять коло серця в карманчику. О, так от. І взагалі-то хлопці радіють якимось таким дрібним. Ми віддаємо сітку, коли вони бачать ці рукавички, шкарпетки. Вони просто, а коли ще знаходять там якісь теплі слова з побажаннями в вигляді записочок, вони взагалі там так, пишуть. Ми кладемо і листівки туди від діток, малюночки обов'язково, те саме, коли вони там пишуть, що мені там 7 рочків, і він пише «Слава Україні» такими корявенькими літерками. Це для них взагалі зі сльозами на очах, вони дивляться і згадують своїх діток. Каже, в мене ж така сама дитинка. Да, і так, само. Так. Вони дрібнички, але вони дуже-дуже допомагають. Вони гріють, хлопцям, звичайно. Да. Так, і ще отака, дивіться, яка смішна. В неї ще така зверху, така, як китиця. Так, дуже така. Стерня. Гарно, зеленими волоссями. Так, так. Ну, бачите, які, ну, так, які гарні, які можуть бути вишукані і такі маленькі, але настільки теплі, настільки рідні ось ці всі роботи, які ви можете подарувати. Так? Це просто так віддається від чистого серця. Окрім основного, от те, що зараз є, що ще можна передати хлопцям на зиму от, і чим іще ви займаєтесь, чи краще не розмежовувати. Ну, от ви щось одне робите, ті батальйони, які займаються чимось іншим, вони інше. Ось як ви вважаєте? Чи були ще замовлення на щось іще? Ну, у нас, помимо цього, у нас є дівчата, які шиють прапори. Бувають, приносять такі обріз, тканина такі лоскути, та саме, дивлюся, о, червоне, чорне, о, це прапор, або синє, або жовте шукаємо. Синє є, жовте шукаємо, значить, нашиємо ще таких прапорів. Тоді нам попали фліс, гарні такі куски, та саме, і в нас одна дівчина каже, а чому б ні, давайте нашиємо шапок. Ми нашили флісових шапок, передали на тероборону, та саме. Вони забрали з таким, прямо, каже, а можна ще, будь ласка, давайте ще. Тоді кажуть, у нас є потреби в балаклавах. Кинули клич, нам нанесли таких футболок, таких кольорів, які нам потрібні, і ми трикотажні балаклави нашили. Тоді шпиталь казав, що дуже потрібні були їм труселя іменно з зав'язками, ті, що на боку. Дівчата кажуть, нема питання, пошили. Ми передали на шпиталь, будь ласка. Ну ось так, бачите, як стільки всього. Це потреби ті, які от зараз у вас замовлення. А як іде передача всього, що замовляють? Чи є... Це по-різному. Це залежить від того, де знаходяться хлопці. Ну, то, може, їм немає можливості є передати. Є поштою, буває, ми надсилаємо. А є буває, такі, що вони кажуть, ми будемо оказії, да, вони телефонують, кажуть, ми почитали, що ви робите сітки, ви нам зробите, зробимо. Як ви забираєте? Ми попробуємо оказії приїхати через 2 неділі. Добре, ми чекаємо, вони приїжджають самі і знаходять нас, забирають. А деякі кажуть, прийшліть нам, ми відправляємо новою поштою. Угу. Да. Зараз вже багато років, пані Людмила, я знаю, що ви займаєтесь цією справою ще з 14-го року. Тобто так, ви все, весь час, у вас не було жодної вільної хвилинки і все ви віддавали для того, щоб шити, плести і так далі. Скажіть, будь ласка, от сили, їх же треба відновлювати якимось чином. Як ви їх хоч трошки акумулюєте? Чи немає такого вже? Да. Чи відчувається вже виснаження? Було таке, що вже втомилися, вже наче й руки опустилися. Вже, вроді би, думаю, ну вже потреби закінчилися все. А ні, а коли почалась повномасштабна війна, і син мій пішов воювати, то я думаю, не час сидіти вдома, треба продовжувати. Я згуртувалася, закликала дівчат, прийшли дівчата і почали не то, що наново, а в 2 рази більше робити для перемоги, для наших хлопців, щоб вони відчували нашу турботу і знали, що ми їх чекаємо і дочекаємося, і перемога буде за нами.
Обов'язково. Ну, пані Людмила, тут, знаєте, коли вже думаєш про це, всі розуміємо, що в кожного рідні є, які на війні, так? Да. Але нам треба триматися. Тому ми тримаємо стрій, як казав наш дядя Саша. Тримаємо стрій. Да. Анечка, ну я хотіла ще вас запитати, от з приводу того, як ви долучилися до цієї спільноти, коли це у вас вийшло, чи приводили ви своїх подружок, можливо? Я долучилася десь в травні, здається. Я приїхала від мами і шукала в Дніпрі волонтерів, шукала, де можна бути корисною, бо до цього я там допомагала більш фінансово, бо була в іншому місті. От. І потім вже так натрапила на якесь оголошення, зателефонувала, кажуть, треба плести сітки, такі кімори. Тоді ще ми знаходилися на автовокзалі на той час. На жаль. Ну так, ні. Зараз вже немає там можливості нічого робити. Так. А скажіть, чи є от, ну, приміщення ж треба велике, так? Для того, щоб розкласти сітку, щоб вона була тої величини, яка треба, так? А як ви це можете робити, якщо приміщення не дозволяє, наприклад? Ви знаєте, у нас дуже компактна основа для плетіння сіток. Ми тільки сьогодні оговорювали з дівчатами, що в нас, оскільки ми дивимося відео, хто як плете сітки, що в нас надто компактна, вона така йде прямокутна, форми, каркас. Як кубок. І ми по кругу її... Це ви її самі зробили? Чи десь замовляли? Замовляли. Ще з 15-го року ми замовили з брусів. Там теж на автовокзалі невелике приміщення було, там був куточок для транзитних пасажирів. Ми там приймали військових, ті, що їхали транзитно, там посидять, чай, каву попити, зарядити телефон, там подивитися телевізор і поїхати автобусами. А тоді ж, коли почалася війна, то і там невеличке приміщення, і ми думаємо, ну як його вдовж розтягнути, це таки сітка, допустим, 6 на 12, 12 метрів, де жити їх візьмеш. А якщо їх зложить попала, а ще давайте в четверо, а кубом. І ми вирішили, що це буде сама така гарна форма. І ви знайшли вже цю форму, так? Можна тепер комусь тоді... ще порадити, у кого маленьке приміщення, щоб вони також користувалися з вашим прикладом і вже могли таке от робити такі сітки. Я вам дуже дякую, що ви все це робите, що так тримаєтеся, що стільки вже часу, але все одно ви в тому строї, який повинен бути зараз, і ще більше робите, ніж раніше. Але хочеться все ж побажати міцного здоров'я, хочеться, щоб ви все ж знаходили можливість хоч трошечки, хоча б хвилинку для себе присвятити маленькому відпочинку хоча б, так, щоб поновлювати свої сили. Дівчата, бережіть себе. І наостанок хочеться почути від вас побажання для українців. Будь ласка, Анечка, давайте з вас почнемо. Ой, я хочу побажати українцям любити один одного, любити цей світ, цю землю нашу, зберігати її, бо з кожного з нас починається велике майбутнє наше і нашої землі. Тому, і, звісно ж, перемоги, і іншого немає вибору. Тому допомагайте, не будьте байдужими до кожного навколо вас і до нашої землі. Так, дякуємо. Пані Людмила, будь ласка. Ну, я хочу приєднатися до цих слів, і ще від себе хочу побажати нам і хлопцям кріпкого, найкріпчішого здоров'я, наснаги, перемоги. І до зустрічі з усіма вами. Вже в мирній Україні. Да, так. Так, да. Ну, і, я молюся за вас всіх, за волонтерів, за хлопців, ті, що на передовій. Тому я кажу, що всім доброго вечора, доброго ранку і доброго дня. І чекаємо вас з перемогою. Дуже дякуємо вам, що прийшли до нашої студії, за усе, звичайно, що ви робите для нас, для всіх. Хочеться, щоб люди також приєднувалися до вас і приєднувалися, можливо, хтось може матеріали допомагати, можливо, хтось фінансово, можливо, хтось може прийти і просто попрацювати, будемо пов'язати, поплести, чи просто побути з вами, теж підтримати вас. І справді ми розуміємо, що українці взагалі дуже сильні, непереможні. Ой, я хотіла, так, ще... будь ласка, да, пані я хотіла ще додати. Нам же допомагають не тільки українці, нам ще допомагає китайська громада. Небайдужі китайці і
діаспора Китаю українська, вони допомагають, збирають там грошенята і перекидають нам на картку, і ми на ті картку, на ті гроші купляємо основу для сітки. Ось тому так. Дякуємо і китайцям небайдужим. Звичайно, тому, так. Бачите, вже з Китаю також приєднуються, подопомагаються. Дуже добре. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться телеканал «Відкритий». До побачення.